спорт. Гаєці. Такий. Дамо подружку. Яблук. Дамо в двері. Вон які кораблі. Ось це кампаніли. Дзвіниця кампаніли, то є дзвіниця. Дзвіниця до церкви. Так. О, козісіла. Тут та інтер. Тут гвардемії з картиками белі. Тут є зубами. А я мій дементикату диквісті. Спорт і школа Маріна морська для моряків, те, що я говорив. Тут люди приїхали собі на корабликах, на таких от на барках, і собі живуть тут. Ось так. Bello.